Ознаки психічних розладів та як запобігти суїциду розповіли на брифінгу до всесвітнього дня психічного здоров'я. За словами експертів, першим дзвіночком є пригніченість людини. Вона може говорити про поганий стан та відсутність радості в житті. Навіть можуть звучати фрази про небажання жити. В таких випадках треба терміново звернутися до спеціалістів, запевняють лікарі. Человек становится ограниченным в своих социальных связях. Он перестает общаться со своими родственниками, со своими друзьями. И даже на работе у него из-за этого могут начинать проблемы. Проблема державних лікарень в нестачі психіатрів та психологів. Багато з них працюють приватним способом. Причина відсутності проста. За більш тяжку і складну роботу отримувати 5 тисяч там, гривень на місяць ніхто не згоден. 4300. Ну, я вже взяв з вищою категорією, з усіма надбавками. Так.